Niech ma trębita gromu moc donośność. Wodą wygrana, niechaj się osłucha z wszelką tajnią wód, rodem z puszcz. Niechaj zagarnia, niech łączy jak woda. Trębita odzywa się na uroczystości świąteczne, na Boże Narodzenie, na święty wieczór i podczas pasterki, na Jordan. Rozbrzmiewa rozgłośnie po górach z chaty do chaty. Chadza z kolędnikami, którzy z muzyką wspinają się po wąskich i stromych ścieżynkach. Góry i puszcze drzemią zacisznie w śniegu, a głos skrzypeczek wnikliwie wije się wśród chat. Tak o świątecznych zwyczajach Huculów pisał przed laty Stanisław Wincens w swojej słynnej trylogii Na wysokiej połoninie. Wybraliśmy się do leżących w samym sercu ukraińskiej Huculszczyzny wsi Żabie i Krzyworównia, by dowiedzieć się, co dziś pozostało z tych dawnych tradycji. Wincens to nie jest taki legendarny, on opisał. On opisał prawdę, wszystkie prawdy. Tak. Bo na przykład czarno-biała magia się została, religia, wszystko się zostało, kolędy, zwyczaje na dzisiaj, to ja wódki nie piję, ja tylko święczona woda i jedzenie ma być bez tłuszczu, bez mleka. No i tu nie mogę być, to on prawdę opisał, jak ludzie żyli i to się zostało i po dzisiaj tak. Несловні газді з горів Карпатів не прийшли до вас. Так як було за Зв'язком Радянського, то невольно було ходити колюндовувати. Так, але ту Хуцули, ну, слава Богу, не пішли на то, не пішли на таку авантуру, що не вдало то скасовувати. Ходили за Зв'язком Радянського, тайно ходили. То був такий час в 70-х роках, що колюндували тільки вдома, а на вулиці під домом ні. Ale jest tu zespół Werchowiny, jest on 55 lat chodzi, nie, on się nie zastanawiał przy żadnym rządzie, przy żadnym państwie. Chodził i chodzi teraz, kolęduje i sława Bogu. Teraz dołączyło dużo kolęd. Kolędy na temat budowy nowych cerkwi, bo gdzie popalili, rozbili cerkwy, ospiewuje się nowa cerkwa, która zbudowana już po rozpadzie Związku Radzieckiego. Potem jeszcze kolędy za 47 rok, jak Ruski to tu wywozili, ludzie, głos był, to też kolenda, tak nazywa, nastał święty wieczór w 47 roku. Плаче наша Україна, смутна в кожному кроку, то такі колінди. Ми славні газді із Верховини, ми не з Персії, царі народні, ми з Гуцульщини, слуги Господні, Божі ангели святого неба, нам возвістили, що є потреба, Різдво Христове, всім возвістити, Бога в Отройці возвеличити. Берези вибирають... Берези вибирають так, як колись на Запорозькій Січі вибирано свого атамана. Так власне група колендників вибира свого атамана, званого у нас Березом. Вибирає свого атамана Березу. Законів колендників такі є, що не можна забагато... Ото засади, які обов'язують колендників. Горілки. Не можуть збит дуже піти водки. Не можуть забавити з дівчинами. З молодіцями, з дівчатами заігрувати не можна. Це треба... І понівеж присягали при церкві, то мушуть бути такими, як апостолові. Ми маємо бути як апостоли. Знаєте, так, тримати, стримуватися від усього. То значи повстримати від всяких покус, від грубих і спрошних жартів, якихось непризвоїтих пісенок. То обов'язок колендників. Якісь такі жарти, ну як, грубі проводити, якісь співанки сороміцькі співати, щось таке. От така місія колідницька. Ми добре знаємо, що він є дома у злодій.
сам пан узбоки, і його чередочка узбоки. Себе двим собі поклоне столу узбоки. Сам пан узбоки, і його чередочка узбоки. Без хреста? Без крzyża nie możemy być kolędnikami. My musimy mieć krzyż, aby roznosić po chatach i domach świętość. Bo krzyż to świętość. W domiłku unieść coś świętego, kiedy my go zanosimy. I gdy wchodzimy z nim do domu, to nie można tam nieprzystojnie się zachowywać, pozwalać sobie na grube żarty, na jakieś kłótnie. Z młodziecami zaigrywać, czy tam coś, jakaś, no, konflikt. Це щось є таке, знаєте, для усмирення... Повинна запанувати там лагодність, покій вśród тих всіх людей, які є в тим домі. Сам пан у злоті, його чередочка у злоті. Строї хуцульські. Мусить бути чапка така рогатувка, топор, кшиш, дзвоник. Керівця від колядника дзвоником зацінкав, всі втихли, він починав колядувати. І кінець текста теж. To faktycznie teksty, jak się na świecie pojawia przy każdej jakiejś problemie, albo politycznie, albo tragicznie miłość, albo coś takiego. I tak się ośpiewa na przykład, jak przyszli Rosjanie tu, to ludzie teraz, taka pieśnia jej ludziom, co wspominają, jak to było. Można na kilka złotych zaśpiewać. Українці, як не бідували, бо на Москву республіки усі працювали. Спершу людей все забрали, аби більше мати. Ви так Москву не зачене собі будувати. Розширяли і будували нації всілякі. Москалі там веща раса, а ми були однакі. Однакі ми нас родили для себе рабами. І гадали, і що на ніки вже стали панами. І не мав права українець у вишиті сороці поїхати по Україні в 70-му році. Не дай господі сорочка або рідна мова, то казали і ті бандера скотєна безрога. Тобі шов нас уже лехо, націоналіст проклятий, ти поведений на російській мові розмовляти. Ми вибімо, як тут у нас русські проживають, але мови української нібито не знаю. І не знаю, та й не хочу, їм не треба знати. Вміють лише їсти, пити, та й не працювати. Ніхто із них не скаржиться, що зле проживає. За рідний край, де родився, маска не згадає. А українці, я вам скажу, душею багаті, де б не жили, стараються додому вертати. Sowieckie czasy były zabronione. W czasach sowieckich chodzenie po kolędzie było całkowicie zabronione. A nawet chciano zamknąć naszą cerkiew. Tak, aby ludzie nie mogli odwiedzać Bożego domu. Ale składało się tak, że ona ma swoje tradycje. Ale tak się złożyło, że cerkiew jest bardzo stara i zabytkowa. Została przeniesiona zza rzeki Czeremosz na drugą stronę w roku 1719. У 1719 році. У цій церкві Довбуш. І власне при цій церкві Довбуш, знаний карпатський опришек, познав się ze swoją kochanką Dzwinką. І так Бог дав, że właśnie dlatego komuniści nie zamknęli tej cerkwi. Так Бог дав, що за то, що вона є така і, ну як, комуністи її не закрили. Отцівські боги.
Так, як було за Зв'язку Радянського, то в малих всіх то закривали церкви, робили якісь там музеї, робили якісь там склади і робили, щоб 4-5 вісок йшли до одної церкви. Якщо святить на Велику Ніч, то 8-10 кілометрів їхати, щоб спеціально не змогли здонжити. Так. Дзісяй у нас Йордан, освячення Єзуса, потім по літургії, кожен зеспіл, колядничик, так як жовніри за мост до Жеки, там на Жеки кшиш з льоду вироблений, і там освячення його має бути. І так закінчиться, то є вже кінець свят Божого Народження. Ми славні гості, та й старині, Різдво Христове всім возвістити. Колись так наші предки так ходили буденно. А тепер уже ми вже лише так на свята збираємося. В таких строях наші предкові кидись ходили на цьодень. Але зараз то ми тільки на свята так ще убираємо. Такий строй є дуже дорогий. І якби дziś прийшло го носити на цьодень, то би ще то не оплацало. Так ходимо тільки в свята. На Боже Народження, на Змертвихвстання, на Отпуст, на такі większe урочистості, то хуцулі збираються при церкві і в гості один до другого йдуть в строї. Збираються там на хромове свято, так збираються. Ну, там такі великі свята, так гуцули збираються до церкви там і в гості одні до других йдуть. Чиста не забуває, коли іменно на світі житі. За коридує весочку срібла, за коридує ще й другу злата. Понесем, браття, до золотаря. Зеспілу може бути 8-10, бо і так припада на один зеспіл може бути 100 родин, обійсь 100 домов. А так як наш тен, то є 350 домов. Вони два тижні ходять, як, бо мусить кожен дом, не дай Бог, когось невольно. Мусиш бути, аби там навіть старі люди, де немає ні пеньожок, або там одна бабка, або навіть хора така, що ніч не розуміє, але треба виколендувати під домом, бо то грех якось так до неї не зайти. То в нас, наприклад, то 8 зеспілів, і кожен має свій керунок. Бачив, як небо розкрилося, і духа, що як голуб сходив на нього, і голос із лину з неба, ти син мій любий, у тобі моє уподобання. Слава тобі, Господи, слава! Мири, Господи, помолімо. Господи, помилуй. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троєчки явилося поклоніння, родителів Бога свідчив про тебе, улюбленим сином тебе називав.
духу виді голуби. В Йордані хрестився Господи. Тройчиське явилось поклоніння, родителів поголос свідчив. І же я не можу кожен день не їсти тлушчу, но середа і п'ятниця я мушу постити. І там, бо залежить від різних ситуацій. Ще моя жона пості, наприклад, за цурку старшу, бо була хора. Злий сонце приснило, і вона вже чима так 5 років пост за цурку, так? П'ятник за здоров'я. Середа і п'ятник за здоров'я. В понеділок дівчини, які має, ну, молоді дівчини, які просив Бога, аби добрий, пожонний кавалер се знайшов за добру долю, то що нас назива, то понеділок пості. От так? Кожен має своє. І ми мусимо постити, бо так закон. Це є називається розпліс на водохрещі. То у нас назива ще розейще на Йордан. Так ми приходимо спільно на свято хшту води і потім по літургії в церкві йдемо до хат, розносимо крижі, би там розейще ще на рік. Розпрощуються на цілий рік. Є такий закон колідницький, якщо він, ну, можна йому потерпіти до кінця, якщо він... Колендникові можна вибачити якісь недуже обстемства в поставі, ну, що там щось зробив не так. Але є теж так, що колендник, який зламав поважне своє право, то замість крижа достане до поцілування лопати, яку вижуться ще гнуй зі стаї. І то є, напевно, для нього велика ганьба. Він поцілував за те, що це теж дуже велика ганьба. Як вже від жеки пойдуть всі зесполи, кожен піде до свого керівника капели. І там розпліси, то є закінчення свят Божого народження. І там кожному членку родини колєнда, навіть дітям. Та? Ну і потім співаємо, танчують до рану. Хуцу умже, ну, піднесе якусь вагу, там 100 кілограм перед когось, показати свій гонор. Або крикне так, або заспіва, або затанчить ногами так вшиту по підлогі. Ну і виружня ще діалектом, язиком, бо язик єдин у нас панствовий український, але фактично ми маємо діалекти свої. І співаємо в літератським язику, я розмовляю так. Ну і ходить о тим, що я заспівати якусь легенду, хуцуську пісню, то як заспівати в літератському язику, то хіба треба виїжджати з того регіону. Ану, не браття, відіставаймо. Народженого Христа витаймо, бо прийшла звістка землі святої, де ми вбирали гуцульські строї. Приїжджаліśmy в Чорнохоре з певним непокою питанням, чи віхри історії не одвручили гуцулів від їх давніх традицій, вірень, думи. Odpowiedzią niech będą słowa piewcy tutejszych górali Stanisława Wincenza, które zamieścił w tomie Prawda Starowieku. Od początku świata chodzą pasterze kolędnicy. A skądże wzięła się kolęda u nas w górach, nad Prutem, nad Czeremoszem, nad Bystrzycami? Gdy ostatki swobody zgasły na dołach, gdy i prastarą pieśń zadeptano, a wszystkie sprawy wiary i serca poddano urzędom, święty Mikołaj Wędrowiec, opiekun najbiedniejszych i uciśnionych, opuścił wszystkie tamte kraje i tu u nas w górach się pokazywał. Za nim podążyła jego dziatwa kolędnicy.
I dlatego jedynie w nasze góry schroniły się stare pieśni, dawne pląsy. Cały obyczaj tak radosny, że do nieba podskakuje. I dlatego słusznie nazywa się chrześcijańskim. Szeroki pola, synie moря, що веселиці рідна землиця, що пустить колос, жито пшениця, що пустить колос, буде пускати, хотів не будем колідувати, хотів не будем колідувати, це вас дозволя, буде кувати, колідочка, це Божі слова. Як українська рідна мова.